Овни – сприятливий день для спілкування з партнерами, вирішення особистих проблем. Зірки радять відмовитися від стандартного підходу до будь-якої справи і проявити винахідливість і фантазію. Не виключено, що ви зможете проявити свої таланти і здібності на самих різних рівнях. Тельці. День несе радісні події, але може виявитися суперечливим. Сьогодні чекайте гарної новини або приємної зустрічі. Уникайте самозаглиблення або навпаки – безладного спілкування. Вам необхідно побути серед найближчих людей, щоб відновити втрачену рівновагу. Близнюки. Любовні стосунки з близькою людиною складуться гармонійно. Ви будете спокійні, щасливі і задоволені один одним. У другій половині дня, ймовірно, неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Раки. Цей день може виявитися суперечливим. Сконцентрувавшись на собі, ви можете смітити грошима і самозабутньо пускати пил в очі. Не всі зможуть розділити ваш оптимізм. Вам необхідно побути на самоті, щоб відновити рівновагу. Леви. Вірогідні невдачі в особистому житті, не виключено розрив відносин з близькою людиною, не приймати поспішних та кардинальних рішень. Діви. Сприятливий день для спілкування з партнерами, вирішення особистих проблем. Добре укладати шлюби, веселитися, здійснювати подорожі. Приємна звістка може змусити вас змінити намічені плани або принести прибуток. Терези. Небезпечний день. Постарайтеся уникати в цей період скупчення людей і не відвідуйте громадських місць. Ваше здоров'я під загрозою, тому ретельно скоректуйте майбутні справи. Скорпіони. День несприятливий для встановлення контактів і активного спілкування. Подальший розвиток подій зажадає від вас обережності і виваженості. Стрільці. Ймовірна неприємна звістка, яка змусить вас змінити плани. Не поспішайте приймати відповідальні рішення. Щоб уникнути помилки, вам необхідна порада найближчих людей. Сексуальні контакти вимагають крайньої обережності. Козероги. Сприятливий день для спілкування з партнерами. Не виключені приємні новини, пов'язані з близькими людьми або успіхом у любовних відносинах. Добре укладати шлюби, подорожувати. Водолії. Особисте життя водолія буде спокійним і мирним. Майбутнє буде бачитися чітко. Багато водоліїв відчують впевненість у власних силах. Риби. День здобуття таємних знань, очищення і покаяння. Багато риб відчують руку допомоги, підтримку і заступництво вищих сил. У деяких це відчуття може викликати невиправдану впевненість у своїй правоті і прощення всіх гріхів. Остерігайтеся ейфорії і помилок. Це був астрологічний прогноз на 22 липня.